Вітаю, друзі! У цьому відео про те, як мильні плівки здатні залишити без роботи цілі математичні обчислювальні центри з їх суперпотужними комп'ютерами. Ви на каналі Еврика Бісмарт, і ми починаємо! На нашому каналі я вже робив відео про поверхневий натяг. І частину експериментів, які його демонструють, було присвячено мильним плівкам і бульбашкам. Основна теза з того відео – це те, що кожна система шукає найбільш енергетично вигідну конфігурацію, що майже завжди також означає конфігурацію, яка має найменшу площу. Мильні плівки – дуже зручне і корисне явище, бо вони дозволяють швидко візуалізувати таку найбільш енергетично вигідну конструкцію з найменшою площею. Ось, наприклад, візьмемо гіперболічний параболоїд. І якщо ми опустимо його у мильний розчин, то ми зразу отримуємо візуалізацію, як провести площину, щоб система була найбільш енергетично вигідною, а відповідно й найбільш стійкою. До речі, картопляні чіпси деяких виробників мають форму гіперболічного параболоїда. Не думаю, що виробник спеціально замовляв математичні розрахунки форми чіпсів, але з формою вони точно вгадали. Тепер кожного разу, коли ви створите ось такий звук, пам'ятайте, ви щойно зруйнували гіперболічний параболоїд. Ну добре. Цією формою ми розібралися. Вона відносно добре описана математичними рівняннями. А що якщо взяти, наприклад, ось такий каркас? Як провести площину через нього? Думаю, що навіть найбільш потужні комп'ютери будуть вираховувати варіанти досить довго. А ось мильна плівка робить це швидко і просто. Ось так. І готово. Погодьтесь, дивовижно, як швидко міжмолекулярні сили справляються з такою задачею. Цікава також ось така модель гелікоїда. Плівка утворює гарну структуру, яку в житті ми всі зустрічали, коли підіймалися чи опускалися по круглих сходах, або ж на багатоповерхових парковках. Якщо до цієї моделі прив'язати ось так нитку, то можна мильну плівку натягувати або знімати по спіралі. Взагалі з ниткою, каркасом та мильною плівкою можна зробити багато цікавих експериментів. Ми вже робили раніше експеримент на круглому каркасі, коли нитка обмежує коло, яке може вільно рухатись по мильній плівці. Цікаво, що подібне можна зробити з напівкруглим або ж з квадратним каркасом. Далі ось така спіраль. Давайте зануримо її у мильну воду. Тепер видно, з чого взяв ідею той, хто придумав силиконовий шланг для каналізації. Великий круглий каркас – це окрема історія. Плівка моментально адаптується до умов, при цьому розтягується, але постійно намагається повернутись у найбільш енергетично вигідний стан. Такі каркаси зазвичай використовують, щоб зробити мильні бульбашки великих розмірів. Але чи знали ви, що такий каркас з мильною плівкою можна використовувати подібно до тенісної ракетки, тільки з мильною кулькою? Здавалося б, що кулька мала б або лопнути, або злитися з мильною плівкою з каркаса. Але кулька відскакує. У всьому винен заряд, який формується на поверхні плівок з хвостиків молекул поверхнево-активних речовин. На практиці кулька з плівкою навіть не доторкаються, а відштовхуються, бо мають однаковий заряд на поверхні. Інша ситуація виникає при взаємодії мильної кульки з повітряною. Якщо потерти повітряну кульку об шерстяну тканину чи об волосся,
то поверхня повітряної кульки набуде заряду, який протилежний заряду поверхні мильної кульки. Тому у цьому випадку кульки будуть притягуватись. Досить цікава наступна демонстрація. Я обрізав пластикову пляшку ось таким чином, щоб діаметр верхньої частини був трохи менший за діаметр нижньої частини. Візьмемо трохи мильної води у нижню частину. Давайте згадаємо тезу, що система завжди намагається набути найбільш енергетично вигідну конфігурацію. На перший погляд, здається, що у даній ситуації рівна циліндрична форма буде найбільш енергетично вигідною. Але давайте спробуємо. Як видно, чим далі я відтягую нижню та верхню частини, тим більше система набуває форми піщаного годинника. Циліндричну форму також можна створити, але при цьому потрібно створити невеликий надлишковий тиск всередині системи. Як бачите, тепер система тримає циліндричну форму. Тепер можна навіть трохи потанцювати чи покрутити хала-хуп. Ну і, мабуть, фінальний у цьому відео експеримент. Уявіть собі, що ви геодезист чи математик, якому дали завдання розрахувати найбільш оптимальний шлях між вісьмома точками. Це можуть бути міста на карті, чи просто схема освітлення парку, наприклад. Від того, як правильно ви виконаєте завдання, залежить, як багато матеріалів зекономить замовник. Як довго ви будете це прораховувати? Думаю, це займе не один день. А ось мильні плівки справляються з таким завданням за секунди. Таке враження, що вони знають відповідь наперед. Треба тільки опустити ось таку модель у мильну воду, і ось все вирішено і видно зразу. Переносьте на карту чи схему і працюйте. Це лише частина цікавих експериментів з мильними плівками, тому я вирішив, що буде ще продовження. А на сьогодні досить. Дякую за перегляд, і якщо вам сподобалось, прошу поставити вподобайку і підписатись на канал. Прошу зробити це також заради розширення україномовного сегменту на YouTube.